Доброго дня, Україно! Випробування ковша. Відходи кукурудзи. Влазить тонна 800. Чудовий вийшов ківш, можна й пісок грузити, ну тільки небагато, не набирати ж повен, звісно. Трошки кушпилить. Ось такий красавець. GCB сила. Місці розвертається. До речі, машина бере без перегрузу. Кузов просто невеликий. Мабуть, все. Коротше, скільки було раніше, було 22 ковша, а зараз 14 ковшів. Економія топлива, менший знос техніки.